Шведи знову під Полтавою з миром і підтримкою. Одній з найбільших територіальних громад Полтавщини та й усієї України пощастило здружитися зі шведами, яким так сподобалась місцина, що вони взялися фінансово підтримати зведення сучасного центру надання адміністративних послуг в ОТГ. Від полтавчан вимагалося виділення землі і згода. Так у Нових Санжарах, печально прославлених на зорі коронавірусу, з'явився сучасний центр «Дія». З Нових Санжар. Репортаж Ірини Шліпніної. Кам'яна брила з портретом гетьмана Івана Мазепи – це окраса селища Нові Санжари, де 3 століття тому гетьман укладав українсько-шведський договір про співпрацю проти Московії. І хоч в Полтавській битві Мазепа і Карл XII програли Петру I, шведи своїх союзників не забувають. Бо в 21 столітті Нові Санжари стали першим селищем в Україні, якому Швеція побудувала ЦНАП – Центр з надання адміністративних послуг. 220 тисяч євро. Такі гроші дала Європа на побудову з нуля будівлі. Оскільки в Новосанжарську ОТГ входять одразу 47 сіл, цей ЦНАП обслуговує 22 тисячі людей. Конструкція і дизайн – розробка шведського архітектурного бюро. Шведи все обладнали меблями, закупили оргтехніку і програмне забезпечення. Очільник місцевої ОТГ Геннадій Супрун називає це джекпотом. Так, мабуть, лотерею виграли. Шанс свій. Їм подобалось наше селище. У нас Нові Санжари – курортне містечко. Інші громади нам завидують, що у нас є таке приміщення, а їм доводиться за власний кошт проводити деяку реконструкцію. Центр енергоефективний. Шведи встановили теплові насоси, утеплили стіни. Тут є умови для людей з обмеженими можливостями – дитяча кімната та сповивальний столик. Така будівля – справжня розкіш для села. До її відкриття місцеві школярі навіть виставку зробили. ЦНАП – моєї мрії. Аби влаштуватися сюди працювати адміністратором, потрібно було пройти конкурс і здати іспити. Залишились краще з кращих. На кожне місце по 3-4 чоловіка, як мінімум, претендувало. Серед тих, хто пройшов конкурс, колишні банківські працівники та працівники сільради. Тепер, після навчання у шведів, 11 адміністраторів обслуговують культурно, в порядку електронної черги та з кондиціонером. Ми звикли до кабінетів, до кабінетної системи. А тут все світле, просторе. Крім того, кажуть адміністратори, тут престижно працювати. Працювати взагалі престижно. А чого ні? Хороша організація, стабільно, весь соцпакет, все платять. Зарплата нормальна у вас? Нормально. Яка? Не скажу. Тайна. Для тих селян, які живуть за 20-30 кілометрів від Нових Санжар, зробили 2 віддалені територіальні підрозділи. Найчастіше селяни звертаються за оформленням землі. В основному це люди похилого віку. Вони переймаються питанням, що якщо я не зроблю реєстрацію, мою землю хтось кудись діне. Микола Андрійович радіє, що вже за пару годин отримає документи і спатиме спокійно. Зранку замовив, на вечір вже готовий. А от похвалитися новими ФОПами в тутешніх краях важкувато. За сьогодні 3 ФОПи відкрились і 3 ФОПи закрились. Для мене 3 відкриті і 3 закриті, то це достатньо. Вчора відкрився ФОП у нашій ОТГ. Торгівля. Всі торгівлі. На одні салон краси, одні торгівля. Красиві і з грошима. Красиві із грошима або старенькі та бідні – усі тепер рівні у отриманні документів. І якщо, як кажуть в народі, середовище формує свідомість, то цей ЦНАП може бути чудовим початком для подальшого становлення ОТГ. З Полтавщини Ірина Шлепніна, Дмитро Кобзар, Факти ICTV.